Вітаю усіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Годину тому в обласному архіві відкрили виставку «Гіркі колоски голодоморів». Вона складається із трьох частин, до яких увійшли публікації із газети «Канадійський українець», документи про голодомор 46-47 років, друковані спогади людей, які пережили голод 32-33 років, фотографії та книги, що висвітлюють події голодомору. На відкритті виставки про голодомор розповідали історик Микола Бармак, старший науковий співробітник історико-меморіального музею політв'язнів Тернополя Ігор Олещук. Студенти історичного факультету Тернопільського педуніверситету зачитували спогади людей, які пережили голодомор. В експозиції у нас представлені документи, які висвітлюють трагедію голодоморів в Україні, трьох голодоморів, які були. Це 1921-23 років, 1932-33 років і 1946-47 років. Представлені документи, такі більш розширені, це документи голодомору 1932-33 років. І він не зачепив Тернопільщину, але в нас є також такі щодо збору коштів, щодо проведення, такі документи щодо збору коштів, щодо проведення різних панахід, богослужінь за померлих в Східній Україні. Ну і ще є така окрема експозиція виставки, представлені це документи, це спогади, написані спогади людей, які раніше жили в Східній Україні, але зараз вони вже проживають на території Тернопільської області, і ці спогади є, рукописні спогади є в експозиції, які можна перечитати, і вони вийшли в книгу «Чорна тінь Голодомору над Тернопіллям». Більше про це ми розповімо у наступному випуску новин о 17-й годині, а також дивіться про виставку на нашій сторінці у Фейсбук «Новини ТТБ. Обласне радіо». Сьогодні о 7-й ранку розпочалася акція «Сопричастя» на знак духовної єдності з українцями, жертвами голодомору та терору. Кожен, хто погодився взяти участь в цій акції, бере на себе добровільне зобов'язання суворого посту без вживання страв впродовж 33 годин. З 7 години 23 листопада до 16 години 24 листопада. До участі в цьому заході запрошують виключно осіб, які досягли 18-річного віку і не мають медичних протипоказань щодо такого добровільного голодування, повідомляє голова Тернопільської організації «СУМ» Леся Голик. Акція «Сопричастя» – це є така світова велика акція, яка була започаткована в 2003 році організацією «Спілка української молоді» і є підтримувана всіма громадськими організаціями, молодими людьми, людьми старшого віку по всьому світу, головно і в Україні також. Ми закликаємо до участі в такій акції, оскільки вона не є позірна, не є показова, а дуже така приватна і особиста для кожного. В час, коли ти свідомо відмовляєш, відмовляєшся від їжі, можна справді багато чого відчути і пережити, і згадувати тих, які загинули, яких свідомо вбили, бо йдеться про вбивство, а не про якусь раптову смерть. Багатьох мільйонів українців, які могли б зараз жити, працювати на благо нашої держави, на благо України. До акції «Сопричастя» 6 років долучається тернополянка Мар'яна Марець. Якщо чесно, то не завжди мені вдавалося всі 33 години втриматися без їжі. Одного разу я просто не витримала, і я відчувала голод, якийсь відчай і навіть частково злість. Але це повністю перевернуло моє уявлення про ті часи. Тобто я зрозуміла і подивилася на події 32-33 року зовсім іншими очима. Коли це пропускаєш через себе, то це допомагає зовсім по-іншому усвідомити те, що відчували люди, коли вони лишалися без їжі, коли вони не могли не лише про себе подбати, але про своїх найрідніших, про дітей, старших людей, який це відчай охоплював українців в ті часи. Перша акція започаткована сумівцями Австралії та членами Тернопільської міської організації «Спілки української молоді в Україні». І відбулася вона в 2003 році. З того часу сумівці щороку в листопаді проводять такий захід, присвячений вшануванню пам'яті жертв Голодомору. Окрім цього, в межах «Сопричастя» у 16-й годині завтра, 24 листопада, відбудеться спільна молитва за упокій душ невинно вбитих та померлих від голоду, повідомляє голова Тернопільської організації «СУМ» Леся Голик.
Сьогодні о 17-й годині на будівлі обласної адміністрації та облради увімкнуть помаранчеву ілюмінацію. Це офіційний колір кампанії, що символізує майбутнє без насильства, розповів начальник управління сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігор Чорний. Всеукраїнська акція «16 днів проти насильства», яка в Україні стартує 25 листопада. Планується підсвітити як обласні, так і районні адміністрації помаранчевим кольором, щоб привернути увагу людей до проблеми, яка в нас є от якраз саме із насильством. Це буде акція по всій Україні. Міністерство соціальної політики запровадило таке, щоб це провести по всій Україні і по обласних, і по районних центрах, і містах обласного значення. Мороз, сніг і ожеледицю прогнозують метеорологи найближчими днями на Тернопільщині. Більше розповість синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. На завтрашній день Тернопільська область буде перебувати в північно-західній периферії антициклону, який розмістився в районі Східної України та Кавказу. Буде хмарно, без істотних опадів. Вночі та в першій половині дня туман. Ожеледь, складні відкладення паморозі та ожеледі. На дорогах ожеледиться. Південний вітер 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі по області становитиме 2-7 градусів морозу. Вдень чекаємо від 3 морозу до 2 градусів тепла. По місту Тернополю на ніч 5-7 морозу, на день 0-2. 25 числа буде хмарно. Із заходу підійде циклонічна депресія, тому пройдуть опади, переважно у вигляді дощу. За кількістю вони будуть невеликими. Вночі та вранці на дорогах ожеледиться. Вітер західний з переходом на північний, слабкий. Температурні показники вночі коливатимуться в межах 0-5. Вдень чекаємо 0-5. І на цьому у мене все. Більше новин вам розкаже уже о 17-й годині моя колега Анастасія Чечко. На все добре.